Вам важить те, щоб для чого ми, я щиро дякую пані Лілії Гриневич, яка ініціювала цей діалог вчора і цілий день ми працювали. Мета була, щоб представники громадських організацій, представники Координради з впровадження української мови, так і міністерство погодили певний консенсусний текст, який разом з допомогою народних депутатів, там, голови Верховної Ради, комітету просували для того, щоб покращити цю статтю. На мою думку, суб'єктивно, безумовно, так, думку, робоча група з цим завданням впоралася, і ми виписали зважений, як ви слушно сказали, текст. Оце